Це захоплення, яке йде родом з дитинства. Колись в школі в нас були гурток домоводства, там навчили і в'язати, і вишивати, і тортики, якісь горішки пекли. От там десь воно і закопане. Випікати торти, розповідає Олена Супрун, села Орденці Теофіпільської тергромади, любить з дитинства. Для неї, кандидатки технічних наук, це стало хобі. Був період, що закинула, нічого не робила особливо, ну там часом щось для себе. А коли почався ковід, сиділи вдома, треба було чимось себе зайняти. Купила один курс, прийшла. Купила другий курс, відпрацювала. Зараз Олена Супрун робить декор грона калини для торта в межах навчання. Бо інакше мені як? Треба ж десь себе дівати, щоб не сидіти, не плакати, не тривожитись. Само собою тривога є, але хочеться ж якось більш-менш себе тримати в рамках. Кондитерські вироби Олена Супрун виготовляє переважно для рідних і знайомих, дотримуючись, каже, санітарно-гігієнічних норм. Над тортом працює 3 дні. Перша доба – це випічка, підготовка начинок. Друга доба – це коли ти збираєш його, він повинен стабілізуватися, щоб він не розвалювався, нічого не витікало з нього. І в кінці остання доба – це декор. Тут всередині коржі, крем, просочення його і покритий зверху шоколадом. А зараз будемо робити такий цікавий і швидкий декор. Декор, зі слів Олени Супрун, у її виробах не повторюється. Воно мені подобається. Мені цікаво, коли ти щось твориш і є декори, які другий раз не повториш. Вони унікальні. І кожен раз ти щось робиш по-другому. Знає кондитерка, який спече торт, коли в Україні настане мир. Трьох'ярусний, чотирьох'ярусний. Там має бути і білий бисквіт, і шоколадний бисквіт, і червоний оксамит, і медовик Наполеон, щоб кожен вибрав те, що йому до вподоби. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.